Росіяни осіли в окупованому селі і готувалися рушати далі, щоб захопити сусіднє село. Місцевий автомеханік Василь знав, діяти треба швидко. Зупинити окупантів принаймні на деякий час допоможе зламана техніка. Сусіди насипали в паливні баки російських машин кілька жмень усього, що трапило під руку – землі, піску, солі. А з деяких машин злили бензин і натомість додали кілька літрів води і сольового розчину. На ранок окупанти з'ясували – далеко сьогодні вони не заїдуть. Тож довелося відкласти операцію на завтра. Це дало час силам оборони України краще підготуватися, відбити наступ противника й звільнити село. Супергерої спротиву серед нас –